Благословляється і освячується автомобіль цей ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отець Мирослав, теперішній настоятель храму Казанської ікони Божої Матері міста Хмельницького, проводить обряд освячення автомобіля перед відправкою на фронт для українських військових, розповідає голова парафіяльної ради храму Олег Яницький. За його словами, це 7-й автомобіль з квітня цього року, який придбали волонтери та освячують в цьому храмі. З того часу, як релігійна громада проголосувала за перехід з Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України, тоді за це тут зібрали підписи 2000 людей. Майже на наступний день почала працювати ревізійна комісія спільно з представниками працівників поліції та СБУ. Тут було виявлено руську літературу, яка була вилучена працівниками поліції, описана. Олег Яницький говорить, попередній настоятель не підтримав рішення громади, тому служби у храмі править новий священник. Скоро буде рік, як священник служить служби. Кожне свято відбувається, урочисті служби. В нас є в церкві збори для потреб армії. Першим у Хмельницькому в Православну церкву України із Української православної церкви Московського патріархату перейшов Свято-Покровський кафедральний собор, розповідає голова парафіяльної ради храму Юрій Смаль. Сталося це цьогоріч, 2 квітня. Тоді громада у складі 2200 людей проголосувала за перехід після подій, пов'язаних із сутичкою, що сталося у храмі між священнослужителем та військовим. Настоятель храму тоді не підтримав рішення громади. Юрій Смаль каже, богослужіння у соборі тепер відбувається українською. Одне з них у жовтні очолив предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. Поглянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо його насадила правиця твоя. Це собор є, це головний храм Православної церкви України на території Хмельницької області. Тобто, коли відбулися ті події, то вже наступного дня тут відбулося поховання нашого побратима з 19-го Стрілецького. Тут вже відспівували його. Служби відбуваються, оскільки це кафедральний собор, відбувається щоденно, вранці і ввечері. Ну і в залежності від того, якщо святкові дні, то всіночні і так далі. Після голосування громади на території собору працювала ревізійна комісія, каже Юрій Смаль. Ви побачили бібліотеку, те, що ми попередньо там подивилися, ну, то, на нашу думку, там було виявлення літератури, яка носила проросійську ідеологію, проповідували «руський мір». Але експертиза, яку проводила гуманітарно-педагогічна академія в місті Хмельницькому, не знаю, як так, але вони визнали, що вона є законною, ця література. Більше тисячі членів релігійної громади ще одного свято-георгіївського храму проголосували за його перехід у середині квітня, розповідає голова парафіяльної ради храму Володимир Пекарський. Повноцінно проходять служби у нас в храмі з понеділка по неділю. Два в нас священика в нашому храмі – це отець Мар'ян та отець Олег, які по черзі проводять богослужіння там. Але, на великий жаль, в нашому свято-георгіївському храмі зараз проходять більше поминальних служб. Це прощання з нашими військовослужбовцями, які загинули на війні. Прес-секретар Хмельницької єпархії Православної церкви України священник Захарій Залізний розповідає, Свято-Покровський кафедральний собор залишився головним храмом після доєднання до Православної церкви України. Щодо інших храмів Захарій Залізний каже, зокрема, церкву Казанської ікони Божої Матері громада перейменувала у церкву Української святині Почаївської ікони Божої Матері. Вже була перейменована громадою, тому що Казанська ікона Божої Матері, до неї зараз моляться військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Церква Святого Георгія, вона є зараз тим особливим храмом, де духовні потреби отримують наші військовослужбовці. Вони там приймають таїнства церкви і також, на жаль, там відбуваються і прощання з нашими полеглими військовослужбовцями.
Голосувала у квітні й релігійна громада за перехід храму Різдва Пресвятої Богородиці з Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України, розповідає голова парафіяльної ради Віталій Присяжнюк. Більше 2000 голосів підписів було на той час. Ми зібрали усі необхідні документи, які потрібні були для переходу. Але представники УПЦ МП подали позов до суду, просять суд скасувати рішення громади і визнати перехід незаконним. Тоді комісію не допустили до описування майна. Частину роботи комісія, ревізійна комісія зробила, в інші нас приміщення не допускали. Зараз громада чекає рішення суду. Віталій Присяжнюк говорить, у церкві Різдва Пресвятої Богородиці продовжують богослужіння священники Української православної церкви. Ми намагалися зв'язатися телефоном із представником Української православної церкви Московського патріархату, проте на наші дзвінки та повідомлення не отримали відповіді. Станом на початок грудня ще 13 релігійних громад Хмельниччини Української православної церкви Московського патріархату хочуть перейти в Православну церкву України. Звернення розглядають в обласній військовій адміністрації. Про це розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності, культури та релігій області Інна Михайлова. З початку повномасштабного вторгнення перейшло 239 релігійних громад. В нас заявили про таке, я би так сказала, від'єднання від колишнього Московського патріархату 265 релігійних громад. І фактично це 239 релігійних громад, вони перейшли в Православну церкву України, решта перейшли в так звані незалежні церкви. Як розповіла Інна Михайлова, для обласної військової адміністрації головним у прийнятті рішень про перехід є релігійні громади. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.